Як ти? Питання, яке під час повномасштабної війни прирівнювали за змістом із «Я тебе люблю». І тут йдеться про турботу, про тактовність. Серію посібників із цією вже кодовою фразою створив психотерапевт Антон Семенов, аби навчити нас правильно говорити про війну з різними людьми. Як ти, ветеране, аби допомогти спілкуватися з тими, хто зараз нас захищає і буде потребувати нашої підтримки, коли мусить адаптуватися і вже у цивільному житті після військового? Як ти, коханий, це посібник для тих, кого розлучила війна, а ще як ти, сонечко, аби допомогти дорослим підтримувати власних дітей навіть тоді, коли самим їм важко? Автор цих важливих і доволі прикладних книг доєднується до нашого ефіру. Антон Семенов, психотерапевт. Вечір вам добре і слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Я відразу хочу вас підправити, тому ми працюємо великою волонтерською командою, і не можна говорити, що це тільки мій твір, нас багато людей, і насправді багато людей постійно долучаються до проєкту. Кожному посібнику беруть участь декілька десятків людей, які діляться своїм досвідом, своїми порадами, які допомагають вдосконалити текст. Тобто, ну, це насправді такий дійсно спільний твір. Ну, ми тішимося, що така величезна кількість людей долучається, тому що справу робите дійсно важливу. І ще поправте мене, якщо котрийсь із цих посібників забула згадати. Розкажіть, кого іще ви правильно вчите, як звертатися, як говорити про їхні переживання в умовах війни? Добре, саме перший наш посібник, він був у вас на заставці «Як ти, брате, як ти, сестро», те про те, як спілкуватися з людиною, яка поруч і яка отримала травматичний досвід. Це саме так, так. Це саме той посібник, з якого почався весь проєкт. Це був запит від військових. І вони просили дати їм якийсь інструмент, щоб можна було почати спілкування, відновити зв'язок з людиною, яка вийшла з пекла або брала участь в роботі з тілами загиблих. Тобто людина перевантажена психічно і потрібно допомогти їй якби подолати лід відчуження, відновитися. Люди просто не знали, як починати розмову, і, на жаль, навіть світового досвіду таких там порад, інструкцій ми не знайшли і створювали їх самі. Угу. І ще, здається, один є? Чи ви тільки ще готуєте? І ще посібник «Як ти, ветеране», він ще готується, він буде останнім у нашій ланці посібників. І посібник «Як ви, командири», про те, як спілкуватися в армії, щоб набувати довіру і авторитет, він зараз на верці, ми його будемо друкувати вже, мабуть, наступного тижня. Як прочитала я на сайті проєкту «Як ти, брате», він є волонтерський і ви дозволяєте завантажувати, замовляти усі ці книги. Фактично безкоштовно людині доведеться оплатити тільки доставку. Чому вирішили так? Чому вирішили безкоштовно розповсюджувати? Ну, по-перше, це для нас було абсолютно природно, тому що це було частиною якби нашого волонтерського руху. Я допомагав військовим на волонтерських засадах. І насправді перші запити були від військових, тобто продукт був розрахований саме на них, і це було цілком природно, щоб все було по волонтерці. І потім виявилося, що всі люди, яким теж виявилося, що це буде корисно, вони теж, ну, змушені переселенці, люди, які постраждали від війни, ну, і це стало цілком природно. Але зараз ще додалася велика група людей, аудиторія, це волонтери,
вчителі, психологи, соціальні працівники, які замовляють саме друковані посібники, і потім їх використовують як інструмент і як те, що вони можуть надати своїм клієнтам, тим, кому допомагають, як інструмент. Тобто вони замовляють такі суттєві кількості, там десятки, іноді сотні посібників деяким організаціям ми висилаємо. І, ну, це було б неправильно, якщо б вони за них сплачували. Mm-hmm. Ми маємо багато підтримки і можемо, я дуже вдячний всім, хто нам допомагає, що ми справді можемо це так робити. Напевно, багато вчителів замовляють один з останніх посібників, це як то сонечко для тих, хто хоче навчитися говорити зі своїми і не тільки своїми дітками. Ви не дитячий психотерапевт, але, напевно, маєте досвід як тато, якщо я не помиляюсь, 4 діток, так? І ми у своїх ефірах також часто цю тему порушували, як спілкуватися із дітками, але це були більше такі поради для батьків. Але чимало дітей залишились, на жаль, без батьків, тому що у нас триває війна. І тому питання таке, як нам правильно комунікувати із чиїмись дітьми, тому що назвати їх чужими якось не хотілося би. От як нам із ними говорити, щоб і заспокоїти, і приділити достатньо уваги? Є якийсь перелік порад? Насправді, я так, не дитячий психолог, але насправді я багато чим теж не займаюся з того, що ми зробили в посібниках. Ось тому, що це не якісь там винаходи методів чи теорії, чи там вигадки там мої чи когось із колег. Це сучасний досвід український, який ми збираємо через інтерв'ю. І знахідки, які працюють прямо тут і зараз в нашому сучасному українському досвіді, ми узагальнюємо вже в алгоритми і потім вже робимо так, щоб ці алгоритми можна було легко використати будь-кому в деяких ось таких типових ситуаціях. Наприклад, розмова з дітьми. Наш алгоритм – це те, що працює скрізь. І коли батьки зі своїми дітями розмовляють, їм буває складно. І коли розмовляють військові, це був окремий запит від військових, які, коли у нас був наступ на звільнили ми Харківську область, сіли ТРО заходили на деокуповану територію, і вони, у мене зараз багато знайомих серед ТРО, і вони говорили, що до них приходять діти, і поділитися цукерками – це одне, а потім, як з ними розмовляти, це не дуже зрозуміло. Ось, і тобто це і для них теж цей посібник, а поради дуже прості, насправді, те, що працює 100%. Підібрати дистанцію, познайомитися, якщо це знайома дитина, познайомитися заново. Це така метафора психологічна, яка дозволяє правильне ставлення, правильно підлаштуватися під комунікацію. Потім розповісти добру історію, тобто історію про те, як хтось впорався, як щось сталося добре. І потім обов'язково, і це головна порада, хвалити дитину, схвалити що завгодно, її дії, її вигляд, її стан, її якісь там якості, все що завгодно. Коли ми схвалюємо дитину, вона заспокоюється, відчуває себе у безпеці і вона відчуває себе серед своїх. Це дуже важливо таке для таких часів. А є якісь табу, навпаки, та чого не варто робити? Тому що діти відчувають якусь певну нещирість, вочевидь, як ніхто. Так, нещирість, відчуженість. Насправді, головне, що їм потрібно, це увага. І все, що може, якби знецінити увагу, це недоречно.
Ось, ну, насправді, на відміну від інших там випадків, чого з дітьми робити не варто, воно зрозуміло, і практично всі дитячі психологи про це пишуть, і ми всі про це знаємо. Тобто, ну, знецінювати дитину, відчуждатися від неї, говорити, що вона неважлива, що її думка неважлива, ну, це недоречно, звісно. Що все само собою мене, напевно. Ну, так. А чи багато примірників саме цього посібника розійшлись, чи додруковували додаткові тиражі, можливо, і які відгуки були про книгу? Я користуюсь нагодою, хочу подякувати пані Олені Ведерніковій, її благодійному фонду і мережі, і батькам тих дітей, які навчаються в цій мережі приватних шкіл, тому що вони спільно стали меценатами першого тиражу посібника в 1700 екземплярів, і він розійшовся майже за тиждень. І зараз їх у нас нема, але ми змогли замовити вже другий тираж, і вони знову його підтримали. Зараз це 2,5 вже тисячі посібників, і наступного тижня вони приїдуть. Але у нас вже багато замовлень, майже на 1000 посібників, нових замовлень на ці посібники, вони вже чекають, і замовлення йдуть кожного дня. Угу. Всі посібники замовляють. А відгуки які? Ну, відгуки добрі, люди пишуть, вже дякують. Насправді, найкращі відгуки для нас, коли ми отримуємо замовлення, в яких люди помічають, що вони замовляють за рекомендацією колег, фахівців. Тобто люди користуються, це виявляється дуже практична річ, вони задоволені, відразу є результати у всіх посібників, тому що, ну, це алгоритми, які може використати будь-яка людина, будь-яка, досвідчена, недосвідчена, це спеціально ми так робимо, щоб це було дуже зрозуміло. Угу. Ось. І відразу отримати якийсь ефект. Ви згадували, що невдовзі вже можемо чекати на ще два. Це як ви командири і як ти ветерани. І маємо також перелік порад від реабілітаційного центру «Незламні», які тут у Львові допомагають встановлювати протези військовим і цивільним. Як не треба реагувати на людей з протезами, це теж фактично ж військові. Не витріщайся, не кажи «одужуй», не розпитуй, не демонструй жалість, не уникай, комунікуй, бо людські стосунки, людські реакції – це завжди індивідуально. Можливо, ви доповните цей перелік? Чого найбільше потребують військові, ветерани, які повертатимуться до нас і будуть, напевно, розраховувати на нашу підтримку? Тут важливо розуміти, що головна потреба цих людей – це відчувати себе серед своїх, тобто справді повернутися, і відчувати, що вони корисні іншим людям. Тобто жалість, ну, зазвичай вона недоречна. А доречна зробити щось, що покаже людям, що ви вважаєте їх своїми, що ви їм довіряєте, і дати їм можливість бути корисними. Тому універсальна порада тут залучати до спільних справ. Робити щось таке з ними разом, щоб вони могли принести користь, щоб був реальний результат, матеріальний, практичний. Наприклад, волонтери ще з часів АТО, які працюють з реабілітацією військових, мені розповідали, що у них є такий прийом, коли хлопці там чи дівчата потрапляють на реабілітацію в санаторій, вони зазвичай не хочуть там приймати участь в якихось там терапевтичних подіях, але якщо їм казати, що вони зараз там можуть допомогти щось зробити для тих, хто прийде після них, наприклад, там якийсь там майданчик спортивний, вони ніколи не відмовляються. І вони починають разом всі працювати, і люди розмовляють, і стосунки відновлюються, і під час цієї спільної роботи можна там якось впливати на ситуацію, їм допомагати. Тобто йдеться про це відчуття залученості в процеси? Залученості, корисності. Ми разом, ми свої, і ми робимо щось корисне. Ми можемо. Навіть якщо людина там втратила кінцівку, якось важке інше поранення, але вона може щось зробити. І це дуже допомагає для одужання.
І ще один ваш посібник, як ти коханий, кохана, він про те, як спілкуватися з людьми, які, на жаль, зараз на відстані з нами. І кожна сім'я цю відстань проживає, переживає по-різному. Це різні історії. З одного боку є жінки, чоловіки, які чекають на своїх коханих, які зараз у війську. І з одного боку ти хочеш з людиною поговорити, вона тобі не може усього розповісти. Ти відчуваєш якийсь холод. З іншого боку ти переживаєш, чи твої якісь побутові розповіді не будуть для неї обтяжливими, бо ну, це ж не важливо, найважливіше – війна. Хтось так собі думає. А ще інша категорія – це жінки, які виїхали з дітьми, наприклад, за кордон, і там шукають, де себе прилаштувати, де себе знайти, а чоловіки тут і теж відчувають свої якісь переживання. Ці посібники, вони і для тих категорій? І що взагалі в стосунках на відстані найважче? Це посібники для всіх, хто на відстані. Тобто і для дружин військових, які зараз служать, і для самих військових, чиї дружини десь перебувають там в Києві там, або в іншій країні, де завгодно. Для спілкування родичів, близьких, колег навіть. Тому що проблема одна на всіх. Тобто, коли ми на відстані, ми не отримуємо велику кількість інформації, яка зазвичай отримується, коли ми поруч. Тобто, ми не бачимо інтонації, ми не бачимо розмов людей, ми не бачимо, що вони роблять. Тобто, не вистачає інформації, через це зростає нерозуміння стану співрозмовника, його обставин, його цілей. І через це виникає незручність, і виникає оця відстань психологічна. Її потрібно постійно долати. Тобто тут принцип головний – спочатку інформація, потім емоція. Угу. Тобто, щоб ми могли поділитися емоціями, спочатку потрібно подолати відстань оцю інформаційну. Угу. Тому алгоритм там дуже простий, про те, як саме розповісти про те, що сталося у вас, і запитати про те, що сталося у них. Угу. Це, напевно, важливі, можливо, навіть кишенькові посібники для журналістів, зокрема, тому що нам доводиться спілкуватися з усіма, з людьми з усіх цих категорій, які перерахували ми під час нашої розмови. Коротенько, чи, можливо, плануєте продовження, як ти, ось цієї серії? Кого іще ми можемо запитувати правильно? Насправді, головні ситуації було зрозуміло практично з початку проєкту, коли ми почали вже спілкуватися з людьми, збирати досвід. Головний біль, головні запити вони зрозуміли, тому ось ця ланка із 6 посібників – це поки все, що заплановано. Але питання повернення ветеранів, воно з нього почалося, і до нього знову ми повертаємося. Ось зараз ми зробили посібник «Як ти, ветерани», але вже є запит від організацій на те, щоб допомагати ветеранам в адаптації, коли вже є демобілізовані, щоб вони могли повертатися до своїх компаній, щоб могли компанії їх наймати. Тобто ми робимо вже такий продукт, як лекція реінтеграції ветерана в організацію. Я проводжу її для організації, а вони, до речі, допомагають нам зазвичай друкувати посібники. Ось. Дякуємо вам, на жаль, обмежені в часі. Дякуємо за цю розмову і дозволю її закінчити вашими ж короткими порадами. Близькому потрібне прийняття, на відстані потрібна довіра, при втраті потрібна приналежність, дитині потрібна увага, військовому визначеність, ветерану потрібно бути корисним і всім нам потрібні друзі. Дякую вам за ці важливі поради і за ваш час. А глядачам нагадаю, що спілкувались ми із психотерапевтом Антоном Семеновим.